Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Сподіваюся, куля нікого із нас не помітить. Ні цих порухів тихих, ні запаху крові в повітрі. Сніг червоний, липкий, білий пульс у гілляча намацює. Розстріляли ліхтар, та крізь нього просвічує місяць. Знак, що можна лишатись, а отже нічого не бійся. Ні стривожених сурм, ні ворожої авіації. Каже матір чиясь, ці слова безнадійно холодні, бо спростилося все до залізної бруньки у скроні, бо поділено дім на підземний, земний і небесний. Тут за вікнами смерть обирає дзвінких і красивих, та сміється лукаво, коли плаче матір над сином, бо людський син навряд чи воскресне. Сніг весняний летить, де співає скривавлений вітер, про гонитву, що мала скінчитися разом із квітнем. В одному із міст, де вже не існує печалі, там тепер стільки квітів, що легко втопитись у квітах. Віриш, Боже, я більше нічого не можу робити, окрім обліку слів, але їх весь час не вистачає. Брунька Ірини Сажинської, хто не дивився і не знає про неї, не дивився ефір з нею, будь ласка, подивіться на YouTube-каналі Київ FM. Це було декілька місяців тому. Гарний ефір. І я прочитав цей вірш, тому що Ірина з Запоріжжя, і мій сьогоднішній гість теж із Запоріжжя. І звати його Артем Падалкін. Добрий вечір. Вітаю. Крутенька справочка. В минулому рієлтор. Ой-ой-ой. Радикальний ходлер, який вірить у технологію блокчейн, народився в Запоріжжі і під важку музику прибіг аж до Києва, фактично. Прихильник сам видаву і... І за словами Романа Кухарука, який заснував клуб поетів у Кепках, його називають текст-машина. Артема Падалкіна називають текст-машина. Отже, відразу перше питання. Куди біжиш? Куди біжиш? За художньою цінністю. Переслідую художню цінність і намагаюся її наздогнати. Ну і ти, от ти біжиш на цьому шляху, ти спостерігаєш якісь частки цієї цінності? Чи все ж таки треба ще бігти? Спостерігаю, але треба бігти. Бо ну, це як сонце, знаєш, ну, його не наздоженеш, але бігти треба. А встигаєш треба збирати ці частки, складати якийсь цей пазл? Часу не вистачає завжди. Не встигаю. Не встигаю. Ми всі не встигаємо. І я теж тим паче зараз. Ми з Артемом розпочали дуже філософськи і загально. І в цьому немає нічого поганого, тому що, в принципі, це такий трамплін до першого вірша Артема сьогодні в нашій передачі. Як така візитівочка, я пропоную відразу прочитати. Да, давай. Навмання. Я просто витягну те, так, що, нормально. Те, що в мене потусуємо. Є серед... Да. Нехай буде цей. Ти і в карти любиш грати? Шахи. Але тут треба розставити крапки над «і», бо ти там багато нарозказуєш, ріелтор, там, це все важка музика. Це правда? Це правда, так. Да. Ну, ніде правда діти, я в минулому ріелтор. Але мені досі дзвонять десь із... А чи ви здаєте в Запоріжжі, там десь на космосі квартиру? Як, вибачте, кажу, я не знаю, де ви знайшли мій телефон. І це легко знайти, повір мені. Ну, якщо тим паче, якщо ти, да, якщо ти ріелтор. Да, да. І окей, тоді давай вірші, значить вірші. 21-й рік, мабуть, 21-й чи 20-й. Рвані до гори дригом прапори, прапор той же хрест, віям ожелест, втомлений хижак, сльози над держав, люди то іржа, пил на вітражах, люди то іржа, танків та рушниць, лежать горілиць, чорнота зіниць, ляканих синиць,
вітряні поля, змерзла янголя селами гуля. Все. Молоток і цвях. Та ми так, знаєш, на позитиві почали, там ріелтор біжить кудись, там важка музика, і тут... Да. Ну так... важка музика і важко ти... Да. Але це, чесно, навмання, тобто я навіть не готувався. А ти під барабани намагався писати або читати свої вірші? Ні, бо вони дуже ритмічні у тебе. Тут справа не в барабанах, а, знаєш, на фоні... На фоні якоїсь такої тотальної тяги до верлібрів серед сучасних поетів, от хочеться зробити інакше, і хочеться мати ритм, хочеться мати риму, структуру і бути максимально чітким. І через це такий вірш. Ти через не це... любиш верлібри? Ні. Конкретна відповідь. Ні, мені подобається, тому що, знаєш, люди починають заграватися з цим. Ну як, я не люблю верлібри? Ні, я люблю верлібри. І починають обґрунтовувати свою думку. Ти сказав конкретно. Як забив цвяхи в першому вірші? Так, абсолютно. І це може бути... Це можна аргументувати. Їх важче мені особисто, важче їх сприймати через... Ну, через форму, да, через подачу. Відсутність такої. Або через відсутність. І, можливо, написання вірлібрів потребує більшої майстерності, ніж написання віршів римованих класичних. Варел Лозовий якось проводив першу каву, і він сказав, я тільки не пам'ятаю, чи це було під час проведення, чи після неї, принаймні, з його вуст я почув фразу: для справжнього літератора вірш – це розминка. Це щось таке. Не те, щоб другорядне, а це просто. Ти теж так вважаєш? Розминка до чого? Не знаю. Це розминка до написання якогось серйозного роману, наприклад. Прозового. Ну, слухай, це... Або до перекладу Гьотте. Це різні... Це різне. Вірші і проза. Ну, з точки зору так, створення, з точки зору процесу, з точки зору психології, того, що відбувається в тебе в голові, навіть якщо ти пишеш коротеньке оповідання, навіть якщо не йдеться про роман, то це абсолютно інший підхід. І я, мені важко, якщо я працюю над прозою, то мені важко в цей час, в ці дні, працювати над писати вірші. Вони просто не приходять в голову. Ти не можеш в один день писати і прозу, ні. І потім вірш? Тим паче в один день. Ні. Мені здається, що це якийсь, ну, якісь налаштування в голові, от ти собі ставиш, да, от що ти зараз пишеш вірші, от я зараз працюю над третьою збіркою віршів, і це буде перша збірка україномовна. Ти зараз серйозно говориш, абсолютно. Ти зараз працюєш над третьою? Абсолютно. Над третім самвидавом? Я хочу, щоб це був не самвидав, я хочу, щоб це був хтось видав. Це серйозна зміна в твоїй парадигмі, наскільки я розумію. Ну, по-перше, це буде україномовна. Так. Збірка не повністю. Чому? Я довго вагався і думав над тим, чи додавати до неї російськомовні вірші, які я писав до квітня 22-го року, до того моменту, як я повністю перейшов на українську. Повністю перейшов на українську я після Бучі, в той же день, просто як цвях забив. В ній будуть російськомовні вірші, я довго думав, чи включати їх, чи не включати, і все ж таки... Перечитавши їх 12 разів, я зрозумів, що це теж частина мене, це теж моя робота, це теж мій досвід, і мені подобається цей досвід, навіть якщо він російськомовний. А ти не думав переклади робити? Своїх же творів? От ми на першій каві про це говорили, в тому числі. Останні, коли я не був? Мабуть. Коли ти переміг знову? Добіг, все-таки добіг. Так. Тому що
Ну, по-перше, це маю робити не я точно, це має робити професійний перекладач. І знову ж таки, на це є свої причини. Мені буде важко перекладати власні вірші, тому що це вже сталий досвід, і якщо цей досвід, він вже сформований. Угу. І переклад так чи інакше, ну, як на мене, додає якихось нових відтінків. І я не хочу нових відтінків. Воно написано чорним по білому, так як воно це є. Це вже закінчена форма, яка не потребує ніяких досвід, змінень. Так. І по-друге, ну це як, знаєш, писати і читати вірші. Можна вміти писати і не вміти читати, можна навпаки, можна не вміти писати і не вміти читати. Так. І так само з перекладом, ну, тобто це має робити людина з якимось досвідом, з якимось професійним тулом перекладача, як на мене, навіть якщо це переклад з російської на українську. Скажи мені, оці, вибачай, що перебиваю тебе, оці вірші, які ти сьогодні нам презентуєш, вони ж з третьої збірки твоєї? Вони з третьої збірки, так. Так, да, вона буде називатись «Запаси крові». Я про це не сказав. «Запаси крові». «Запаси крові», так. «Запаси крові». Артем Падалкін, шукайте, за скільки, приблизно, коли? Восени, взимку, коли? Слухай, ну... Ну, всім хочеться знати, хочеться, хто любить хочеться, поезію. Так, хочеться, мені теж хочеться знати, коли вона буде видана. Я думаю, що вона вже, от як... А хто видає безпосередньо? Казав Андрій, розказав, що її треба сформувати. Він мене це якось підштовхнув до цього. Я зрозумів, що вона вже сформована, в принципі. Mm-hmm. Тому що там є достатньо матеріалу для того, щоб це було повноцінною збіркою. І тому що, ну, є певні причини, з яких я поспішаю. Поспішаю її написати і видати, скоріше. Вона вже, ну, майже написана. Поспішаю її видати. Яке видавництво? Я не знаю. Я хочу, щоб це був, ну, не сам видав, а, угу. Але роботи з видавництвом ще не відбувається. Ну, тобто, вона написана, вона сформована, але свою попередню збірку я не буду її рекламувати, я не буду про неї особливо uh-huh. розповідати, тому що вона російськомовна, і це теж сталий досвід, він теж сформований, він теж має право на існування, але ну, я залишив його просто за десь там 23 лютого. Тобто я її видав, я її написав, добре, ну, хай да. буде. Це така галочка собі, да? Так. І там вона майже повністю російськомовна, і тоді стояло питання знайти видавництво, яке видасть російськомовну збірку в 21-му році. Як не дивно... Це вже було питання? Тоді, так. Тому що багато хто відмовлявся. І правильно робило. І тоді важко було... Було важко знайти, я просто почав співпрацю з видавництвом, яке погодилось на це. З україномовними, ну... Тепер буде значно простіше. І я не знаю. Я запускаю цей процес. Я запускаю процес видавництва і публікації цієї збірки, вже завершуючи її, плавно переходячи на етап пошуку видавництва і промоції. Ну, можемо звернути, шановні видавці. Якщо ви дивитесь цей ефір, якщо ви не знайомі з творчістю Артема Падалкіна, поцікавтесь і виходьте на зв'язок. Можливо, знайдеться якась синергія і буде результат. Слухай, в нас як співбесіда, знаєш, з видавництвом чи там. Не тільки з видавництвом, так, да, зі всіма слухачами, а слухачі у нас різні. І я дивлюся туди і туди, і можу розвернутися теж, не знаю, чи буде мене видно. Але поки все це відбувається, я хочу сказати, що дякую тобі, тому що ти знову приніс нашу передачу ексклюзив. Бо ці вірші, вони тільки будуть. Я вважаю, що це ексклюзив. Моя передача така, що всі приносять ексклюзив. Один чи два вірші, які ще там тільки сьогодні написав, або ніде не читав, не читала, неважливо, да? То я прошу повернутись до віршів. Повертаємось до віршів. Ексклюзив. Це буде не. Це вже читане. Тут теж така ремарка буде. Читане де? Читане в моді.
Обговори, мабуть, і в Купідоні. Це для поціновувачів, не для широкого загалу, давай скажемо так. Тут справа в тому, що ну, вірші, які написані вчора, вони мають ще поважати пару тижнів, так точно. І знаєш, був такий Ліс Кречпері, дядя Дабовий, а він, коли записувався, він брав плівку і закопував на декілька днів під землю. Він вважав, що земля має от настояти цю музику. Так, так, так. Тому настояне таке вже, мабуть, весна 23-го року, я думаю, що так. Сміх незбагненних барв серед руїн ряснів, дівчина море снів, дівчина перший сніг, вільним пітьма не ланцюг, самі собі вани, буде блекаут, танцюй, рухаючись з глибини. Буде блекаут, співай ті бірюзові пісні, спокій в них, мир та вай-фай, світ, де немає русні. Та все одно кохай, темно у спальні чи ні, сняться хай, хокусай, море і дім навесні. Небо бринить, як струна, глянеш на нього лишень, не перетворене на мішень. Цей вірш, який неофіційно має назву «Дівчині з Маріуполя». Тому отак. Отак хочеться зробити. Дякую. Клас. Я читав, що ти займався сценарним мистецтвом або вчився на сценариста. Так. Що правда? Займався чи вчився? Історія така, що вчився, займався і... Чогось досягнув навіть. І навіть, я навіть почав заробляти гроші на цьому. А я вважаю, що вчився і навчався, і оце все не варто. Якщо ти це не монетизував в якийсь момент, а тим паче, якщо йдеться про сценарну майстерність, бо це, Як ти прийшов до цього? От чому тобі «я хочу бути сценаристом»? Так було? Я хотів спробувати, як один з різновидів... І сподобали. Один з різновидів написання текстів, да, я ж текстова машина. Дивись, я 20 років працював в кіно. Так. І більшість випадків я працював з іноземцями, дуже мало з нашими, і слава Богу, майже не працював з московитами. Угу. Там один проект був непоганий, довгий, ну таке. Значить, і те, що я працював з нашими, ну і це не моя думка. Сценарне мистецтво в нашій країні поки не на найвищому рівні. Особливо діалогові частини. Що ти можеш сказати з цього приводу? Взагалі, зараз кіномистецтва як такого нема в нашій країні, і кіноіндустрії також. Я не вважаю, що я маю право на компетентну думку, бо я цим займався... впритул до початку повномасштабки, Я не бачу в тобі суддю, я бачу в тобі людину, яка працювала в кіномистецтві. Оце і цікаво послухати. Хай пробачать мене потенційні колеги, а раптом я колись все ще потраплю, все-таки потраплю в сферу кіновиробництва. Угу. Так, насправді зі сценарною майстерністю, поганенько з цим. В якості сценаристів це така, знаєш, ти працював так. В цій сфері, ти розумієш, що людський фактор і те, наскільки на тебе можна покластись, наскільки ти адекватна людина, вона навіть важить більше, ніж твоя майстерність, бо... Бо це забіг, це не одноденна робота, це забіг. Це масовий, це марафон, це груповий так, забіг. Так, і так. Від того, наскільки ти адекватний, наскільки ти вчасно зробиш те, що тебе просять, і чого вимагає публіка, від цього залежатимуть розміри. І відразу питання, ми повинні зборів. Виховувати публіку, чи ми повинні прогинатись під смаки публіки? Ти зараз про кіно чи в принципі? А це і про кіно стосується. Це стосується будь-якого мистецтва. У мистецтво є поціновувачі, да? Тобто аудиторія. І отут питання, мистецтво повинно навчати, тобто показувати, як бажано, не там треба, чи все ж таки ми бачимо, що прикольно бити ложкою по лбу. Будемо бити ложкою по лбу, бо їм прикольно. Я переконаний в тому, що
мистецтво має підтягувати під себе людей. Тобто публіка повинна рости до мистецтва, а не мистецтво повинно зменшуватись і зіщулюватись до якогось, ну, до смаків пересічного громадянина, який взагалі, ну, не надто розуміє, що таке мистецтво. Повертаємось до питання про сценарій. Так. Слухай, тут одна з причин, чесно скажу, через яку я виявив бажання займатися сценарною майстерністю, це те, що мені здавалося на той момент, що на цьому можна, на вмінні, да, на своїй творчості можна заробляти гроші більше, ніж, до прикладу, там... От я пишу, да, я пишу тексти, да, текстова машина, як ти сказав на початку. Копірайтинг, не знаю, будь-яка активність по написанню текстів на романах, на в Україні, принаймні зараз, там в 2024 році, все ще дуже важко заробляти гроші так, щоб не займатися, окрім цього, більше нічим. А сценарна майстерність і кіно. Там є бабу, принаймні, було. До повномасштабки, так. Як зараз, я не знаю, бо я за цим не слідкую, це не на часі. Тоді воно при всіх нюансах воно було, і можна було. Шляхи на той момент, так. Як мені здавалось, були відкриті. Тобі не здавалось. Але кіно і сфера кіновиробництва, тут присутнє виробництво. Виробництво – синонім слова конвеєр, конвеєр – синонім слова фабрика, маси. Завод, фабрика, маси, так. І отут, слухай, ну, на Заході можна знаходити точки перетину, можна створювати офігенне, якісне кіно, не опускаючись до рівня, да, середнього там якогось цей уравняловки, да, ну, да, не опускаючись, фактично, не прогинаючись, і при цьому створюючи офігенні, ну, я зараз промовляю очевидні істини, але менше з тим. В Україні цього ще нема, Україна це ще намацує, але вже якісь, знаєш, перші там Люксембург, вже перші якісь кроки. Мені здається, що Люксембург це якраз відголоски того, що було, а не те, що буде. Це відголоски того, що ми набули, тому що з технічного боку Україна, українці, технічні департаменти, ми могли легко конкурувати з Голлівудом. Буквально легко конкурувати з Голлівудом, тому що Голлівуд сюди приїжджав знімати, і вони казали: клас, це рівень, це буквально рівень. А я не буду називати компанії, які в Україні тут були провідними в цьому сенсі, але ну, ми так заговорили про кіно. А хотілося поговорити про сценарне мистецтво, так, безпосередньо, хоча це частина того. Я зрозумів з того, що ти говориш, що все ж таки індустрія, вибач за такий термін, виплюнула тебе. Ні. Це просто стало не на часі. Тобто коли це... почалась повномасштабка, я одразу переключився на якісь більш нагальні, як багато хто, як більшість із нас, переформатувався і пішов займатися тим, що більш актуально. Все. І більш актуальна для тебе зараз поезія? Більш актуальна для мене була і є... Слухай, ну, поезія не нагодує. Що, хочеш сказати, проза? Ні, військова журналістика, в якій я працюю SMM-копірайтером. Тобто, щось, що безпосередньо... Ну, я пишу вірші, так? Але це, ну, такий, знаєш, воно дуже довго росте, і дуже довго ці посіяне зернятко, воно приносить результати, якщо ми говоримо про... про допомогу, про наближення перемоги, давай називаємо це так. Це працює дуже довго і дуже навмання. Ну, тобто, ти сієш, а як воно іде, воно проросте, ти не знаєш нікого. В цьому є певна... В чимось це прекрасно, тим, що ти от розкидуєш, фентезі, і воно, певне, таке і собі. Десь там хтось приходить через там багато таємничка років до тебе, каже: ой, а в тебе там отой вірш такий, ти
Да, це я написав. Ну, то, або, добре, я розумію думку. Ну, а ти хотів би заробляти суто поезією? Ні. Тоді я би... Тоді, тоді втрачається оця таємниця. Да, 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 да. Тоді мені довелось би все-таки десь більше, ще більше прогнатись, знаєш... чому я кажу ще більше? Тому що, ну, пишучи оце все, я все одно думаю про читача. Але думати про нього можна по-різному. Так. І думати про нього можна так, що, наприклад, от я знаю, що це може не сподобатись, що за це може прилетіти, але та й хрен би з ним. Ну, головне виконкати емоції і виконкати реакцію. Найгірше це провокація вже. Ну та звісно. Ну, але найгірше це не виконкати емоції взагалі. А поет повинен провокувати? Я не знаю. Я повинен. Я повинен. А як інші, ну, мені від того цікаво, мені від того, ну, я починаю палати. Тоді спровокуй нас, будь ласка. Слухай, ну це вже, ми вже прогріли, це вже не те. Давай ми трохи інакше. Давай. Ми не спровокуємо, ми спровокуємо, а може і не спровокуємо. Я навмання витягну, так само, як... Поїхали, гемблінг. Минулого разу, так. Да. Хай буде оцей. І це? І це те, чого... Чого ми прагнули? Чого ми прагнули. Алярм, закінчується літо, я так і не знайшов твій клітор. Ти так і не знайшла роботу, та ми не втратили турботи одне про одного. І, може, з тобою заведем істоту, дитину, мопса чи єноту, як Україна переможе. А може навіть і раніше. Я спершу подолаю Ніцше, а ти закінчиш свій рукопис, бо ми ж культурні два укропи. Ми щастя возимо з Європи, не надто віримо в гороскопи, ми поважаємо простір інших і в 30 все ще пишемо вірші. Бо ми такі, і це чудово, у нас є небо, ніч та слово, є устриці та сигарети, над головою є ракети. Хоч ж будиночок, де вірші кохатися і кусать багети, з Ютуба слухать оперетти і жить до смерті, і не більше. Це біографічний вірш? Документально біографічний? Я не буду пояснювати. Пояснювати вірші – це ай-яй-яй. Він такий, який він є, і як знову ж таки, вертаючись до досвіду першої кави в Купідоні, що ти хотів цим сказати? От розумієш, якщо я зараз все розкладу по поличках, то... Да, знову зникає таємниця оця вірш. А так, найіснує добре. Так, як є. Як людина, що дотична до української кінотворчості, я продовжую цю тему, але ти сказав, що перекладами мають займатися професіонали, не ти. Так. Тим не менш, як людина дотична до української кіноіндустрії, як би ти переклав, погрався з формою і значенням слова «фільммейкер»? Я можу тобі накинути деякі варіанти, а ти можеш вибрати. Стрічкар, кінотворець, фільмар, кінороб, стрічкороб, кінар. Як кенер, не? Рухотворець, бо воно ж рухається. І стрічковець. Ну, є ще кінчик, пливар від плівка. І фільмач. Отже, фільмач, кінчик, стрічкотворець, рухотворець, кінар, стрічкороб, кінороб, фільмар, кінотворець, стрічкар. Все крутиться, в принципі, навколо одного. Що б ти вибрав? А чи вибрав би взагалі? Давай одразу відкинемо. Оцей кінороб... Знаєш, в словацькій мові, по-моєму, в словацькій, да. Автомобіль словацькою мовою звучить як «вазідо». «Вазідо». Це чеська, словацька, у них «дло» — це закінчення так, іменника. І так. Воно, ну знаєш, для українського вуха воно звучить як... От кінороб звучить приблизно так само. Ну, як що... «ліпідло» — це клей. Ну, от щось таке, знаєш, от воно якесь таке недолуге, хай вибачать мене, пробачать мене з мої словацькі друзі. Тому кінороб одразу ні, фільмар звучить як мальфар, і от мені, оце мені подобається. Щось так, що є, хай, да? хай буде фільмар, і на цьому... Слухай, а може бути 25-річна людина фільмарем?
Нагадай мені, будь ласка, хто... Хто такий фільмар? Ні, хто... Я зараз буде, зараз буде кричущий прояв некомпетентності, але хто... Не знати не страшно. Страшно хто, узнати і забути. Не знати, да? Ну, так. Так. Хто створив громадянина Кейна? От якщо я не помиляюсь, він був йому там ну, до 30... Ми з тобою два сапогакеди в цьому сенсі. От, да, хай глядачі... Коротше, той, хто з вас, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, да. Напишіть, будь ласка, під нашим ефіром в Ютубі, що ви про це думаєте. Так, так. І найкращий коментар отримає що? Що у нас отримає найкращий? Найкращий коментар отримає, повірте мені, я напишу. Окей. Може бути, це радше виключення, ніж правило, але може бути. Отже, ми зупиняємось на фільмарі, чи на фільмарі. Всього бо два фільмара, варіанти. Блін, фільмара, це так звучить. Хочеться мати більше двох варіантів завжди. Фільмар або фільмар. Стрічкар ні. Ні. Кінотворець занадто. За таке, да? Фільмар. Фільмар або мольфар. Фільмар, мольфар. Фільмар, все. Фільмар. Отже, фільммейкер це фактично фільмар. Так, так. Ну, ми визначились на цьому, і тому я бачу сенс повернутися до віршів, тому що у нас небагато залишилось часу. Я хотів би, щоб ви послухали більше творів Артема, бо такі цвяхи треба цінувати. Не буде цвях. Бо більше, як він вибирає, ти перший, хто нас вибирає, отак, як карти тусує, здається. З книгами було, що люди крутили, да? От, ну, от книгу. Ну, бачиш, книга, вона чисто гіпотетична. Так. Ми читаємо. Окей. Незабудки. Весна 22-го року. На місці неба стіна із бруду, на місці річки новинна стрічка. Слова, які я за мить забуду, ковтати стрічки – погана звичка. На місці гір безкінечне горе, на місці моря підвальний морок. Здіймає очі звірисько горда і скарби ховає свої за сволок. На місці мови розгублений погляд, сумний, як дощ над футбольним полем, гравці якого сховались у погреб і сидять наодинці із власним болем. На місці сонця чужі здобутки, на місці спогадів плач і гомін. Та попри все це, легкі незабудки чекають на перший весняний промінь. І буде травень, і буде травма, нам жити з нею, нам з нею спати – і озиратись небезпідставно, втрачать свідомість під стук лопати, нам з нею разом за стіл сідати, і їсти, і цикати після чарки, і множитимуться дати, і цитати, і від тріумфальної арки запаморочиться в панічні атаки. Нам з нею разом у ванній вийти, з обличчя змивати шрами і ознаки того, що зробили із ним московити. Нам, взявшись за руки, стрибати в яму. Востаннім горіти вогні, можливо, та попри все, незабудки не в'януть. Най буде травень, най буде злива. Най буде травень, най буде злива. Це правда. Загальне ставлю питання. Бо ти на першій каві, коли я перше побачив тебе, ти вийшов, всі читають мікрофон, а ти так мікрофон так трохи від... Ти не підійшов до мікрофона просто взагалі, почав читати. Я розумію. Через петлічку вирвав раз. Та і так почують. Я не до цього. Скажи мені, а коли у тебе прокинулась така сміливість на сцені? Вона ж не у всіх відразу є. В мене був дуже класний вчитель. Я передаю привіт всій запорізькій спільноті поетів і літераторів. Всі, в принципі, і ще того часу, початку 10-х років, Антон Білоноженко, він же Чешир, який просто ми з ним виходили, в нас є в Запоріжжі такий величезний міст через Дніпро, міст Преображенського. Угу. Там дуже шумно, дуже галасно. І ми виходили на цей міст, і він мені
давав завдання, ти зараз маєш перекричати весь цей автомобільний трафік. Так, щоб тебе, бляха, почули. І потім вже, там, відпрацювавши да, певні ці, цю роботу без мікрофона, потім вже десь на харківських слемах я старався практикувати це все на вулиці, читав, прям виходив в Запоріжжі під облом чи міська рада, не суть. І туди, і туди. І читав без мікрофона. Ну, це як, знаєш, можна і так, і так. Можна і з мікрофонами без, але це як, знаєш, ну, як милиця якийсь. Ну, тобто, так, якщо в тебе є голос, якщо в тебе є подача, то можна обійтися без цього. Це правда, це правда. Ну, що, гарний в тебе був вчитель. Так, тут дякую. Що? А тепер так, скажи, улюблені місця для написання, а тут неважливо, проза чи вірш взагалі, але не просто так. Питання звучить так. Улюблені місця, улюблені слова, якими ти користуєшся в написаннях, можливо? Адже є улюблені слова. От я люблю словосполучення, да, якесь. От ти сказав, фільмар тобі нагадує мальфар, воно тобі якось... Нормально це слово, так, да, лягає. Так. От я про подібні слова. Так, ну давай по порядку. Місця, да, місця, да. Скажімо так. Ну, я понаїхавши, я ж, як ми вже дати, тут я з Запоріжжя сам. Живу в Києві давно, але на зйомних квартирах. І це таке, знаєш, ти змінюєш. Чергове місце проживання, і треба, щоб оце місце твоєї там творчості було намовлене. Тобто треба так. походити там одне, друге. Я сьогодні буквально зранку, коли їхав до офісу, проходив ці місця, де я писав свої останні вірші. Ага. І от воно в мене, знаєш, вже є чітка прив'язка цього вірша до цього місця, тим паче, що ландшафт змінюється. В нас там є такий місточок, який раніше був місточком, і тепер його просто змило річкою, ага. І він розгроханий, там треба перелазити цими кучугурами. І змінюється ландшафт, от коли його, якщо його відремонтують, пан Віталій відремонтує цей місточок, то це вже буде, тобто він зіб'є оці налаштування, оце намовлене, знаєш, тобто я вже, в мене цей вірш асоціюється повністю не просто з тим місцем, і зруйнованим місточком, а з тим, навіть як плити лежать одне на одному. Ну, зі станом то, абсолютно, да? Так, от той стан, в якому я знаходився, і коли я це писав, і... Ну, це може звучати дивно і претенціозно, але я пам'ятаю кожен вірш, в нього є своє місце, свої дати і свій стан, в якому я знаходився, я пам'ятаю все це, де це було написано, коли, яка була погода, за яких обставин і що наштовхнуло. Ну, тобто, ці речі... намертво зв'язані одне з одним, і я вже ніколи не забуду конкретний вірш, якщо взяти конкретний вірш, де і коли він був написаний і в якому стані. Це ж фактично можна зробити таку собі поетичну фотовиставку. Вірш і фотографія того місця, де він був написаний. Ну, ти розумієш, що це місце повинно мати якийсь ще контекст для читача, а якщо просто... Ні, фотографія плюс вірш. Так, але якщо це буде, ну, умовно, якийсь, знаєш, там, ліс на серці, це то вже питання фотографа, як він покаже гарну фотографію. Так, да. От тут як з перекладачем, розумієш, так, що так, про це. Хай перекладач, я роблю свою роботу, а фотограф най робить свою і перекладач, це, в тому числі. Користуйтесь. У нас залишилось буквально трохи часу. Ми з тобою так проговорили цікаво. Це той випадок, коли години не вистачає. Не вистачає. У нас, у мене було, слава Богу, не один такий випадок, тому що наші поети, взагалі поетичне братство наше, рівень потужний. Страшенно потужний. Я був в Нідерландах в 23-му році, і мене запитала вчителька там однієї школи, а яка є поезія в Україні? А є поезія в Україні?
Мені прийшло сказати, що пантеон українських поетів, перекладених на світові мови, більше, ніж населення Нідерландів. Це не зовсім правда було. Але трохи менше, так. Трохи менше. Час закінчується, значить, поети у нас гарні. У мене зараз теж гарний поет, який, на жаль, буде читати вже не свій вірш, а вірш, який чужий. Ну, не свій. Добре, добре. Не свій. Власно... Але на це потрібен якийсь час. А на це потрібен певний час. Ну, да. Поки Артем шукає, я хочу сказати, що на цьому тижні, значить, ну, звичайно, перша кава, де Артем переміг. Моді продовжує дивувати різноманіттям форматів поетичних, літературних і інтелектуальних. Неймовірно. А Андрій розказував, Ковалевський робить дуже корисну, правильну справу. Це стосується інтелектуалів, звісно, в першу чергу. Або тих, хто хоче стати такими, то приходьте. Ну і на цьому тижні був визначний захід. Анга Зелена створила на свій наступний фестиваль літературно-музично-поетичний, на якому, як не крути, от поетеса вміє збирати гроші. Закрила банку. Да. Анга постійно це робить. Звертайте увагу на її діяльність і на її творчість. Ну, а зараз? Чужого вірша не буде, бо через наших сусідів тут немає інтернету. Я розраховував на те, що я цей вірш просто качну, прочитаю. Не качну, не прочитаю. Хай мене пробачить Андрухович, якого я збирався читати. Вибачте, але... буду читати власні вірші, а не ваші, пане Юрію. Але це привід прийти ще раз вже зі збіркою і все ж таки прочитати вірш Юрія Андруховича. Так, і зі збіркою самого Юрія Андруховича. Хай буде так само навмання. Це вже було. Це ж було вже. Ну. Це вже було. Так, хай буде. Окей. Окей. От ми говоримо про те, що да, фотограф. Якщо колись знайдеться фотограф, який не захоче пофотографувати місця, де були написані мої вірші, йому треба буде добряче так поїздити Україною, бо ну, географія ж тут насправді широка, і кілька з цих віршів були написані на Франківщині, на Прикарпатті, в тому числі і той, який я прочитаю зараз. Тому командіровочний, йому треба буде квитки на потяг брати і кататись Прикарпаттям. Вірш без назви. Вірш про те, що... А не про що. Ні про що. Так, як ви його зрозумієте, так ви його і зрозумієте. Джент – це напрям рок-музики, металу, ми ж про важку музику говоримо, да, який... та що, ми ж врешті-решт погугліть, що таке джент, бляха-муха, в 21-му сторіччі живемо. Темна ніч, нема мережі, генератор грає джент. Не гаси мої пожежі, хай згорає стріха вщент. Ніч цю довгу, наче такса, місяць з неба ковпа. Найби Фенікс чи Абраксас, в гніві каліма сліпа, зруйнував і відродив, що вмирає поміж нас. Час лишає в грудях діри, нами вигаданий час. Бродить ніч по стрійських шпалах, стрійських, краде воду зі ставка. Що тобі раптовий спалах, коли ти вогнетривка? Буде день та вдосталь кисню, буде хліб та буде тінь. Буде хай від світла тісно, я не припиню горінь. Будуть палички мережі, буде вздовж доріг бузок. Бо життя – це і є пожежі, бо життя – це і є зв'язок. Багато ми сьогодні про що хотіли поговорити. Поговорили про кіно. Про кіно, фактично. Це був Артем Падалкін в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Дякую за увагу. Дякую за увагу. Це той, хто дає лише неправильні варіанти.
Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста» на Київ 98 FM.